Кажеш, що слідуть на лінії по розмахі. Ну, Ірина Зангарік. Десь буреш. Не відгляди, ось що ми розіграш. От мурт кричав, як шурстаски концерте. Дунтек білет у тонпона. Розіграш. Розіграш. Ну ж, та концерту, що тями сети то суреда свій часи. Всьому дура юртин. Береш що з кончечками. Контактуєш, тому бал юні примушко. Но таже Марсо, я вам бувала. Задання. Бордори колевали жіни, вона мі ратоновну кричане криясти, але жіни аж те лише ратоновну кричан дес. Качу шаскона брічки зайкриш патя дямі, та не мілям созвання златим борштами. Місо стилюкам обік кагазе. Ірина Зангарік печатать карісости. Нам тату не буває, нам тані нам не буває. Але місо стиван дилом, но... Є жіник орчито миту шасконес. А шкода, нокіна нам поїшки мітуш, що нервний йос. І на читанні год шапка є, не аліманці що? Там нам буде шапка є. Чи берман пашка? Кажи Каро. Тон джини сестри Каро. Буває джини Каро. Ішке. Медама список. Кумай. Пальці надім витворе. Нам не вибере. Нет, ми ним шути щось. Ну, ми ним успіли, що ми тьомка візьмуть. Юля, Никитина, та не Вань. Юля Никитина. Ну, Вань, знаєш, ти м'ясо собирала или нет? Ну, це м'ясо судози. А чи не вгадочку ти... Контакти ще? Контакти ще, о. Юрій лечтем книжку миш. Да. Хто в дії молить книжку, та що з конеком. Замзавіла сам. Який тут білет бачите день? Вони бачать нам. Тушки малаш дуртей вертили. Нам туди дуртей вертими. Ішкетон Перед вечерями. Ой. Ішкетон та що з конеком, ну, туртишки. Ну, я мон петлом, мон одним петлом, а одним петлом, що маю одну сорочість. Мой. Швера, я не кричати на директора, не кричати. Ой. Та не так, що з конек перші писали, таке, кричати, я навчилась сали. Мене дуже яра каджан, ана піто мене тугане. Вони носовіше. Тушкільше, ще вушку каджан я скільше. Ну, а я ходяча стачно кудишки шко. Вона плеєра, куди папка в каджані сумбаньку. Дуже стоячко кудишками. Ну, скажи, мама, що чому не каджані скільше, чи каджані знімали віщі? Чи що це мене? Мона діва, со Богдан лапала бойле каджанес воїн ще. Удмуртки живёстка ценнички. Тут Сузан Яра. Я сам не знаю, я рад, что я реклама, как тебе даст, ну, Богдан тоже, ну, конечно. Ну, Сузан пара есть, конечно. Ну, пара есть, ну, конечно. Кричали, что высокоечку, я сына тоже, конечно. Богдан на паспортом на постели, я, конечно, клуб Урбисона тоже раточку. Богдан, здесь будет. Еще он Ваня пилососила, каджанес скельшо. Ага, ну давай, Ваня пилосос, Ваня каджеш пилосос, а Лерик набирает коробку. Дай, Ваня сурашкому, Ваня сурашкому. Сура. Мой гес сура, значит, ты не умела, Ваня геска. Ты теремо срал. Давай. Куёс. Раз, два. Кашикиро, ше. Девочко. Абракадабра. Кин подкаст, мама. Ну давай тон. Я давай тон под ты монтажи крышечку берем. Ожє. Кин туж гесно, что до ес. Кін туж гесно. Щасливчик туж шудошу. О, блин. Купи. Со Анна Александрова. Анна Александрова Утис, да, билетес. Кык билет. Кык билетес. Ожен. Анна Александрова лише то з кык прон билет. Кык прон. Кык дунтек прон билет. Дечка лачком билетес. Дечка лачком. Пойдет шан. Дечка лачком.